ТРК «Місто» відтепер з вами у цифровому форматі, аби разом із нашою командою 24/7 слідкувати за життям громади, області та країни, налаштуйте свій телевізор. У меню Smart TV оберіть «Трансляція», «Автоматичне налаштування» та натискайте «Пуск». Далі обираємо «Антена» і стартує сканування. Після його завершення серед переліку каналів обираємо «Місто». Якщо ж у вас тюнер Т2, це ще простіше. У меню обираємо «Пошук каналів», «Автопошук» і дивимося улюблені програми. Ми мовимо у Хмельницькій, Волочиській та Городоцькій громадах. Будьте у центрі подій разом із ТРК «Місто».